Зі зброєю у середмісті в Івано-Франківську двоє чоловіків намагалися потрапити до розважального закладу із автоматом. Інцидент трапився 27 січня на світанку. На появу молодиків із небезпечним предметом одразу ж відреагували очевидці, котрі викликали поліцію. Двоє осіб під'їхало до розважального закладу «Діджей Кафе», що знаходиться в місті Івано-Франківську, по вулиці Площа Міцкевича, 8. Вийшовши з автомобіля, один з пасажирів автомобіля тримав в руках предмет, зовні схожий на автомат Калашникова. Відвідувачі розважального закладу «Діджей Кафе» відібрали в даного чоловіка предмет, схожий на автомат Калашникова, та в подальшому визвали правоохоронців. В подальшому двоє з цих осіб були затримані. Даний факт правоохоронці кваліфікують як незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Таке правопорушення карається позбавленням волі на строк від 3 до 7 років. Наразі тривають слідчі дії. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.